Гостру мієлобластну лейкемію у Анатолія Копусова вперше діагностували у 2004 році. До цього дня у чоловіка було спокійне життя. Він займався улюбленою справою – танцями і мріяв присвятити себе хореографії. Та усе сталося по-іншому, іншими стали і мрії. Просто жити – ось що зараз найголовніше для Анатолія Копусова. Хвороба, яку перший раз подолати все-таки вдалося, повернулася знову. Після смерті батька у червні 2012 року у Анатолія стався рецидив. Тоді родина звернулася за допомогою, та грошей, які назбирали за цей час, не вистачає. В першу чергу я хотіла би подякувати тим людям, які вже долучилися до нашої біди, не лишилися осторонь і допомогли в якійсь мірі. Але, на жаль, ми не змогли зібрати потрібної суми для лікування, тому в нас зараз стоїть гостро питання про те, щоб робити операцію по пересадці кісткового мозку, яка потягне дуже великі затрати. Ми не спроможні самі справитися з цим. Лікарі наполягають на операції з пересадки кісткового мозку. Це буде найефективнішим методом у боротьбі з хворобою. Оперуватимуть у Білорусі тоді, коли буде потрібна сума. Вони вказують ціну одну, але пишуть цю вартість орієнтованою, і лікарня може вимагати доплату при необхідності. Відповідно, виходить, треба в районі 150 тисяч євро. Зараз ми на даний момент за допомогою там, друзів, рідних, близьких, колег, знайомих і взагалі незнайомі люди, дякуючи яким, зібрали в районі 30 тисяч євро. А ще потрібно неймовірну кількість грошей. Самі ми не можемо дістати того, що нема вже звідки, бо лікуємося з 2004 року. Назбирати таких грошей? Абсолютно в нас, в родині, це неможливо, немає, неможливо. Прошу всіх людей, всіх, перше, що вас Бог спасав від такого горя, а друге, поможіть, я втратила сина, поможіть спасти життя внука. Щоб жити, потрібно боротись, каже Анатолій Копусов. Проте без допомоги це надзвичайно важко. Отож, звертається до всіх людей, небайдужих до чужого горя, допомогти зібрати необхідну суму грошей. Чим швидше зробити операцію, тим більші шанси на одужання.